Привіт! На зв'язку Юля, Музей науки, Мала Академія наук і наш подкаст Наука у вухах. Влаштовуйся зручніше, летимо разом у світ науки. Ми продовжуємо говорити про кохання мовою науки. Тема цього випуску гормони та закоханість. Чи справді любов чимось нагадує психічні розлади? Чому пітніють руки, не спиться і зникає апетит, коли ми закохуємося? Погнали розбиратися! І ось пройшло 300 мілісекунд. Оцінка відбулася. Як же вмикається зелене світло? І знову всі дива відбуваються в нашому мозку. Схильність до іншої людини формує потужний викид дофаміну це гормон заохочення та нагороди, він виробляється і при вживанні смачної їжі, при статевому акті, при приємних тілесних відчуттях. Проте, якщо раніше вважалося, що дофамін безпосередньо дає відчуття задоволення, то зараз вчені схильні до думки що дофамін дає гострі відчуття передчуття. При згадуванні подібних приємних моментів рівень дофаміну підвищується. В результаті ми прагнемо бути з об'єктом закоханості морфін і нікотин схожі за дією на дофамін, амфетамін стимулює викид дофаміну, а кокаїн затримує його перебування в організмі. Паралельно з цим підвищується кількість рецепторів, які здатні сприймати цей гормон. Його дія на організм проявляється як тремтіння рук, колін почервоніння щік. До речі, порушення обміну дофаміну є причиною шизофренії, проте одним дофаміном закоханість не обмежується. Її визначають і ендорфіни, які дарують відчуття ейфорії та діють як знеболюючі, і серотанін дарує відчуття щастя, а також заохочує до сміху. Ось чому активна реакція на людину сміхом позитивно впливає на розвиток подальших відносин. Фенілетиленамін відповідає за метеликів у животі, пришвидшує метаболізм та зменшує апетит. Корисно знати, що ця речовина потрапляє до організму і після вживання шоколаду чи полуниць. Однак це ще досі невідома для нас людина, що допомагає нам переступити через страх. Як саме любов робить людину сліпою та безстрашною? Як і на будь-яку стресову реакцію виділяються такі гормони, як адреналін та кортизол? Їх дія направлена на активізацію резервів організму. Кортизол сприяє зменшенню запалень. Фізіологічно це проявляється як підвищення тривожності, спітнілі долоні, втрата апетиту, поганий сон. Паралельно відбувається блокування центрів страху в лімбічній системі мозку. Однак ось і стадія сексуального потягу минула. На зміну їй прийшла стадія романтичного кохання.